24 травня в нашій країні святкується День слов'янської писемності та культури, який за церковним календарем є днем пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. З 2004 року це державне свято. Також цей день є державним святом в нашій братній країні Болгарії, що має таку назву – Денна білгарська просвета і культура на славянська та письменність. Зранку біля пам'ятника просвітителям, святим рівноапостольним Кирилу та Мефодію, що на Михайлівській площі, зібралися представники Товариства дружби Україна-Болгарія, Посольства Республіки Болгарія в Україні, члени етнокультурної спільноти болгар України «Родолюбія», мовознавці та лінгвісти. З короткими словами привітання виступили військовий аташе Болгарії підполковник Йонко Капітанов та професор Сергій Петков. А в ліцеї-інтернаті номер 23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого» відбувся відкритий урок для учнів середньої та старшої школи, присвячений святим рівноапостольним Кирилу та Мефодію. Захід провели вчитель християнської етики отець Андрій та керівник гуртка журналістика Євген Смужков. Урок ще раз нагадав кадетам і шляхетним панянкам про великий скарб, яким ми володіємо, дякуючи просвітителям братам Солунським. Власну писемність – основу літератури, культури та духовності. Важко переоцінити внесок братів Солунських Кирила та Мефодія в розвиток слов'янської цивілізації. Низький уклін пам'яті просвітителів за нашу абетку, яка дозволяє нам описувати весь безмежний всесвіт.